Глава четверта. Погоня вже затихла вулиця, санітарні машини відвезли без голови тіло і відрізану голову берліоза у морг, а поранену вожату трамваю у лікарню. Вже прибрали скло, засипали піском криваві калюжі, а Іван Миколаєвич бездомно як впав на лавку не в силах добігти до турнікету, так і залишився на не сидіти. На нього напав, наче параліч. Ноги не слухались його, слів він не розумів. Аж доки дві жінки, що йшли алеєю, не закричали про Аннушку, яка розлила олію, тому то покійний і сковзнув на колію. Мозок бездомного зачепився за слова Аннушка Олія. До цих слів прив'язалося чомусь. Понті Пілат. І раптом поет пригадав все професора, та як він сказав, що засідання не відбудеться, тому що Анушка розлила олію, що берліозу відріже голову жінка, а вожата ж була жінка. Не виникало сумнівів, що професор заздалегідь знав усі подробиці жахливої смерті берліоза. Дві думки гайнули в голові поета. Перша професор небожевільний, друга, чи не підстроїв це все сам професор. Іван Миколаєвич вирішив про все довідатись. Зробивши неймовірне зусилля над собою, він підвівся з лави і пішов туди, де розмовляв з професором. На щастя, той ще не пішов. На тому самому місці, де сидів Іван Миколаєвич, тепер сидів відставний регент. А на ніс він причепив зовсім йому непотрібне пенсне, в якому одного скла взагалі не було, а друге тріснуло і мав тепер вигляд ще більш бридкий, ніж тоді, коли вказував берліозу шлях на колію. Іван наблизився до професора і запитав. Хто він такий? Але професор подивився на Івана, наче вперше його бачив, і відповів, перекручуючи слова як іноземець, що він не розуміє російської. Реген теж подав свій голос з лави вони не розуміють. Іван відчув холод під грудьми. Але накинувся на професора, грізно крикнувши, що той вбився і шпигун, і велів показати документи. Проте професор лише знизав плечима і скривив рота. А реген знову подав голос і зауважив, що Іван даремно. Турбує інториста і за це його можуть покарати. Іван відчув, що не знає, як діяти далі, звернувся до регента і попросив його допомогти затримати злочинця. Регент радісно підхопив цю пропозицію і запропонував Івану волати разом караул. Іван крикнув, але толку не було ніякого, тільки дві дівчини відсахнулися від нього, вирішивши, що п'яний. Іван зрозумів, що реген глумиться над ним і спробував ухопити його за рукав, але той як крізь землю провалився. Іван подивився у далечінь і помітив дивну компанію. Поруч з професором ішов регент, а третім був величезний, як кабан, чорний, як сажа кіт. Всі троє попрямували в патріарші. Причому кіт ішов на задніх лапах. Іван кинувся за ними, але відразу пересвідчився, що наздогнати їх дуже важко, як він не прискорював кроки, навіть біг інколи, але відстань між ними і загодковою кампанією не зменшувалась. До того ж, трійка застосувала улюблений бандитський засіб утікати у розсип. Регент майстерно впхнувся в автобус і зник. Кіт підійшов до трамваю, зухвало відштовхнув якусь жінку, причепився на сходах і навіть простягнув гривенник жінці кондуктору. Іван був дуже вражений поведінкою кондуктора, її не здивувало, що кіт лізе у трамвай і навіть збирається платити за проїзд. Вона тільки зі злістю крикнула, що котам не можна. Кіт послухався і навіть сів на зупинці. Але коли трамвай рушив, він зробив те, що і будь-хто кого не пускають у трамвай, але кому треба ж таки їхати. Він пропустив три вагони і причепився за дугу останнього з них. Засередившись на котові, Іван мало не випустив з виду самого професора, але на щастя, той не встиг зникнути. Іван бачив його сірий берець серед натовпу. Поет кинувся наздоганяти професора, але, плутаючи, московськими вулицями і провулками, врешті-решт, загубив і слід професора. Іван Миколаєвич засмутився, але не надовго. Він раптово вирішив, що професор неодмінно повинен бути у домі номер 13 і обов'язково у квартирі номер 47 Іван Миколаєвич увійшов у дім і піднявся на другий поверх. На його дзвінок двері відчинила маленька дівчина і, нічого не запитуючи, пішла кудись. Іван Миколайович не розгубився у незнайомій обстановці, а кинувся мерщій у ванну кімнату, де, як йому здавалося, ховався професор. Він шарпнув двері і гачок відскочив. У кімнаті було напівтемно, лише жевріли дрова. Колонці, а в облупленій ванні стояла гола жінка в мильній піні. Вона замахнулася на Івана мочалкою і сказала тихим і веселим голосом, щоб Кірюша йшов геть, бо скоро повернеться якийсь Федір Іванович. Було очевидно, що вийшло непорозуміння, але Іван не хотів зізнатися в цьому. Він вигукнув до докірливо жінці, «Розпусниця» і опинився в кухні. Тут, у кутку, затягненому павутінням, він побачив ікону і весільні свічки. До великої ікони була пришпилена маленька паперова. Невідомо чому Іван узяв цю маленьку ікону і одну свічку, та й кинувся з квартири чорним ходом. У глухому провулку він озирнувся і твердо сказав сам собі, що той, кого шукає, напевне, на річці Москві. Через деякий час бездомний вже стояв на гранітних сходах до річки. Іван роздягнувся, доручивши наглядати за своїм одягом, приємному на вигляд бородачеві, зробив кілька рухів руками і струбнув у воду. Йому аж дух зайшовся, така холодна була вода. мить здалося, що він не випірне на поверхню, але випірнув і почав плавати з круглими від жаху очима по чорній воді, що віддавала нафтою. Коли мокрий Іван, підстрибуючи, наблизився до того місця, де залишив одяг, з'ясувалося, що вкрали не тільки одяг, а й самого бородача. А натомість лежали подерті смугасті кальсони, рвана толстовка, свічка, іконка і коробка сірників. Іван погрозливо замахав комусь кулаком і одягнув все, що було залишено. Його хвилювали дві обставини перше, що зникло посвідчення масоліта, з яким він ніколи не розлучався, а друге, чи зможе він у такому вигляді безборонно пройти по Москві. Щоб не виникло ніякої затримки через те, що він у кальсонах, Іван відірвав гудзики знизу, розраховуючи, що так вони будуть виглядати, як літні штани, взяв іконку, свічку і сирники і кинувся до Грибоєдова. Місто жило своїм вечірнім життям, їхали машини, вікна були розчинені, і в кожному з них горі вогонь під оранжевим абажуром. А звідусіль з вікон, дверей, дахів, горищ, підвалів і дворів лупала музика з опери Евген Онеген. На Івана, як він не боявся, звертали увагу. Тому він пішов темними і глухими провулками, і протягом цього тяжкого шляху. Його чомусь мучив оркестр, під акомпанемент якого бас співав про своє кохання до Тетяни.